ранку. Дозвольте, я вас представлю. Ольга Сусленко, речник регіонального сервісного центру МВС Миколаївської області, та Віктор Кірєєв, виконуючий обов'язки прес-офіцера управління патрульної поліції Миколаївської області. Лейтенант, доброго ранку. І дивіться, розпочну одразу від статистики, що в Україні рівень використання ременів безпеки лише 15%. Найнижчий серед усіх країн Європи. І якщо для порівняння, у Франції 99% водіїв користуються ременями, в Чехії 97%. Чому? Що це у нас відбувається? Давайте будемо розбиратися. Ну, у нас, можна так сказати, така культура склалася водіння, що водії просто-напросто нехтують правилами дорожнього руху. А штраф, який зараз є за невикористання ременів безпеки, скажімо так, нікого не лякає та не спонукає водіїв пристебуватись. Тобто всього 51 гривня. Верховна Рада в першому читанні прийняла закон щодо підвищення штрафу. Якщо цей закон пройде, то штраф буде складати 850 гривень. Тобто різниця вже суттєва, і водій перед тим, як сідати за кермо, задумується, пристебуватись йому чи ні. І треба розуміти, що від цього залежить не тільки життя водія та пасажирів, але й осіб і інших учасників дорожнього руху. Сьогодні ми будемо розвінчувати міфи про ремені безпеки, але як ви думаєте, закон приймуть, і чи дійсно він подіє на водіїв? І чи це буде фіксована сума 850 гривень за непристебнутий ремінь? Чи ні? Чи будуть свої нюанси? Сума буде фіксована 850 гривень. Я вважаю, що закон все ж таки пройде, його приймуть. Але інше питання, чи будуть водії дотримуватися правил? Патрульні поліцейські наразі проводять профілактичну роботу, проводять роботу вже на місцях, допустимо, відділ роботи з громадськістю, виїжджають до шкіл, до дитсадочків, працюють з дітками, роз'яснюють правила дорожнього руху, роз'яснюють, що треба користуватися ременями безпеки, показують знаки, що вони означають, тобто з маличку привчають дітей та вказують діткам, щоб коли вони їдуть кудись з батьками до школи, до дитсадочку, щоб вони нагадували батькам, щоб вони користувалися... Щоб діти нагадували, так, щоб батькам. Тому що якщо дитинка маленька каже дорослому, що треба користуватися паском безпеки, то... Я думаю, що люди задумаються в такому випадку. В новому законі за штраф водій буде сплачувати лише за себе і чи ще не за непристібнутих пасажирів? Що ви прокоментуєте? На дане питання зараз не можу відповісти, але зараз штраф лише за водія, але за правилами дорожнього руху необхідно пристебуватися усім учасникам, хто знаходиться в автомобілі, навіть ті, хто сидить позаду, а особливо дітки. Правила дорожнього руху є такі цікавенькі. От я знайшла, що цей закон не поширюється на водіїв поліції швидкої допомоги, інструкторів з водіння, інвалідів та водіїв таксі. На мою думку, суб'єктивно, це не дуже доречно і правильно. Як ви гадаєте? Прокоментуйте, будь ласка. В даній ситуації я вважаю, особисто я, що можна не пристебуватись водіям швидкої допомоги або оперативних транспортних засобів, тому що в першу чергу швидкість реакції водія є запорукою життя не тільки його, а й громадян. Тобто треба швидко відреагувати в деякій ситуації, швидко вибігти, наприклад, патрульному поліцейському, якщо він бачить. А ремінь безпеки може йому зашкодити. Ще один такий міф, що при аварії ремінь завадить оперативно вибратися з авто. Це так чи ні? От багато, з ким я спілкувалася, з ким я читала, не пристібуються лише з цієї причини. От як розумієте, ви гадаєте? Перед тим, як, коли вже ви сіли до транспортного засобу, треба перевірити справність ременю безпеки. Так. Як я завжди роблю, я пристібую ремень безпеки, вставляю замок, відстрибую і вставляю знову замок. Тобто я перевіряю справність замка. Якщо при ДТП замок, може бути таке, що він його заклинило,
Але треба розуміти, що пасок безпеки зменшує ризик отримання травм на 50%, угу. навіть більше, ніж 50%. Тобто треба вибирати життя або, розумієте, ступінь травмованості. А це правда, якщо він не пристібнутий, не спрацьовує подушка безпеки? Чи? Подушка безпеки спрацьовує завжди. Це залежить від технічного стану автомобіля або, може, від конструкції автомобіля. Тобто вона може і не спрацювати, розумієте, це техніка. Вона може подіяти, може ні. Але хочу повідомити, що якщо особа не пристебнута і спрацьовують подушки безпеки, так, то вони можуть нанести ще більше шкоди. Так. Угу. Наші водії вдаються до хитрощів, так? Вставляють такі собі заглушки. Що це мається на увазі? Для тих, хто ще не знає, хто не знайом і не дай Боже хоче скористуватися цим. Ольга. Ці заглушки водії, ви звичайно правіші, вони вдаються до хитрощів, вставляють ці заглушки, щоб не пристібатися пискам безпеки. І таким чином вони обманюють свій автомобіль, uh-huh. який подає їм звуковий сигнал. Тому вони купують ці заглушки, вставляють і не пристібаються. Тобто ви зараз і порушують правила дорожнього руху. Так. Сервісний центр МВС в місті Миколаєві, який розташований за адресою провулок Транспортний 1А/1, долучився до всеукраїнської акції зі збору заглушок. У нас нещодавно був встановлений спеціальний бокс, де всі наші відвідачі, наші клієнти угу. сервісного центру мають чудову можливість здати за таку заглушку, яку вони собі купили в автомобіль, таким чином долучившись до всеукраїнської акції і показати своїм прикладом для всіх оточуючих, для своїх пасажирів, яких, можливо, чекають цей час в автомобілі, що вони все ж таки будуть додержуватись правил дорожнього руху. Вони тільки наші клієнти, це здебільшого це водії, власники транспортних засобів, які завітають там здійснити реєстрацію автомобіля чи замінити посвідчення водія. І одночасно здають цю заглушку, і вже цей спеціальний бокс вже стоїть у нас декілька днів. І ми бачимо, що люди долучаються, приносять, вже є. Нам дуже приємно. Вони також є у нас такі профілактичний матеріал для спеціального боксу, так що всі, хто хоче, може приходити, долучатися до всеукраїнської акції, здавати свої ось такі заглушки, вони вам зовсім не потрібні в автомобілі, краще їх здайте і беріть профілактичний матеріал, вчіть себе, своїх дітей, своїх пасажирів, що треба слід отримати з правил дорожнього руху. А як це відбувається? Тобто вони нічого взаєм не отримують, просто здають, а якщо хочеш анонімно здати, чи це просто приходиш там в бокс і туди віддаєш, правильно? Всі, хто завітає до сервісного центру, при вході є спеціальний бокс, там є заклик, здай заглушку, збережи життя, все це люди бачать. І хто хоче, здає свою заглушку, йде, отримує адміністративну послугу. Чи то реєстрацію автомобіля, чи хоче замінити посвідчення водія, чи отримати міжнародне. Здають заглушку, ми бачимо, він же прозрачний, пластиковий, ми бачимо, що люди долучаються, що здають, нам дуже приємно. Коли ми зберемо ці заглушки, ми їх здамо на утилізацію і... Тобто будуть утилізовані? Да, сподіваємося, що зробимо з цих заглушок спеціальне автокрісло, яке вже є, воно вже стоїть в сервісних центрах в місті Києві, і воно буде подорожувати по всіх сервісних центрах в Україні, щоб таким чином ми привертаємо увагу всіх, що слід отримати з правил дорожнього руху. Петро, думаю, щодо цих заглушок, якщо, не дай Боже, зупиняють авто і, не дай Боже, бачу таку заглушку, на сьогоднішній день штрафують за це чи ні? Чи це поки що не на сьогоднішній день штраф не передбачається за таку річ. Єдине, що ми можемо, це зробити профілактичну бесіду, повідомити водієві, що ця маленька річ не варта його життя. Ну що ж, дякую вам. Я сподіваюся, що закон буде прийнятий, що штрафи, якщо будуть, то вони будуть законними, да? обґрунтованими. Якщо не хочеш безпеки себе і пасажирів, як то кажуть, плати гроші. Я вам щиро дякую. Дякую, що розповіли. Слідкуємо далі. Прийдете, розкажете, скільки здало заглушок, і ми хочемо побачити те крісло, яке ви зробите. Я нагадаю, що в нашій ранковій студії була Ольга Сусленко, речник регіонального сервісного центру МВС Миколаївській області, та Віктор Кірєєв, виконуючий обов'язки прес-офіцера управління патрульної поліції Миколаївської області. Лейтенант. Гарного вам дня!